Вже завтра, 11 травня, о 7:05, вмикайте телеканал «Алтава» і дивіться програму «Ранок на Алтаві». На актуальні і цікаві теми спілкуємося з гостями нашої студії. Зокрема, до студії прямого ефіру завтра до нас прийде актор театру «Гайдамаки» 21-го століття Андрій Клименков. Будемо говорити про виставу за твором «Айн Ренд. Ніч 16 січня». Також разом у програмі «Ранок на Алтаві» слідкуємо за перебігом подій на пісенному конкурсі «Євробачення 2017 року». Звісно ж, наші традиційні рубрики прикрасять ранковий ефір. Музичний ранок, історичний календар тільки для вас. Дивіться програму «Ранок на Алтаві».